часи постійного пресингу. Нехай спорт підтримає тебе. Доброго вечора і доброї ночі, друзі. Завершується понеділок. Як завжди, о цій порі на п'ятому каналі великий випуск новин. Ми підбиваємо підсумки цілого дня. На початку найцікавіші теми цього випуску. Як спалили Серпухов? У росіян мінус ракетний корабель. Бог карає. Масштабні повені на Росії. Урал розливається. Ще міст упав прямо на колії. Оце в окупантів день. Як захистити Харків? Засідання ставки. Керованою авіабомбою по центру міста на Сумщині. Рятувальна операція. Вершина цинізму. Росія проведе свою так звану олімпіаду і запросила українців. Це грандіозно. Повне сонячне затемнення. На Росії згорів ракетний корабель «Серпухов». Про це повідомляє наше головне управління розвідки. Росія спустила його на воду у 2015 році. Корабель перебував на території військово-морської бази ворога у Балтійську Калінінградської області. Напередодні на ньому спалахнула пожежа. Полум'я повністю знищило засоби зв'язку та автоматизації. У розвідці кажуть, що відновлення боєздатності ракетного корабля потребуватиме тривалого часу. ГУР опублікувало відео, на якому ви видно, як займається пожежа всередині корабля. Вооружен крилатими ракетами. На один міст менше. У російському місті Вязьма Смоленської області обвалився міст. У момент падіння на ньому перебували вантажівка та авто. Місцева влада повідомляє про одного загиблого та шістьох поранених. Панінський міст розташовувався над залізничним сполученням Москва-Мінськ. Чотири секції мосту впали саме на нього. Через це рух в обидва боки зупинений. Також уламки пошкодили газопровід. Загрози вибуху попередньо немає. Масштабні повені в Росії. Щонайменше 10 тисяч будинків затопило внаслідок розливу річки Урал. Повені були зафіксовані по всьому руслу річки. Її протяжність – 2400 кілометрів. Урал протікає через Оренбургську область. За даними місцевої влади, з міста Орськ евакуювали вже 6 тисяч людей. 15 шкіл під водою. Госпіталізовано 6 дорослих і 3 дітей. Завдані збитки оцінюють у 227 мільйонів доларів. За прогнозами, паводки минуть тільки після 20 квітня. Їх прогнозують ще в 2 містах на Росії. Влада закликає населення евакуюватися. Затоплення спричинилося таненням снігу. Постраждала велика територія від Уральських гір до прикордонної зони з Казахстаном. 2 населені пункти у Самарській області досі відрізані від комунікацій. Дрони летять у глиб Росії, дрони смажать НПЗ. Тепер росіяни бачать і нові українські безпілотники з реактивним двигуном. Але скільки треба дронів, щоб Росія їх нарешті відчула наповну? І чому заявлені Зеленським цифри у 300 тисяч мобілізованих росіян не поділяють військові експерти? Про безпілотники біля російських вуличних туалетів і про ще один відмінусований військовий корабель. Події 775-го дня Великої війни у матеріалі Олексія Пасака.
Згорів на ворожій роботі. Нова морська спецоперація ГУР. Але цього разу геть далеко від берегів Криму. В Калінінградській області Росії на території військово-морської бази у Балтійську спалахнув ракетний корабель «Серпухов». На воду його спустили у 2015-му. До 2016-го перебував у складі Чорноморського флоту окупантів. Потім перейшов у Балтійський. Пожежа на «Серпухові» сталася у середині. Повністю вигоріли засоби зв'язку та автоматизації корабля. В ГУР наголосили, ремонт потребуватиме чимало часу. Регулярні проблеми з флотом і вже помітний брак бронетехніки. Це припускають у новій статті німецького видання «Більд». Зауважили нову тактику росіян. Під час останніх штурмів на сході загарбники подекуди саджали на один броньовик понад два десятки окупантів. Звичайної броні для транспортування не вистачає. І техніка, зрештою, перетворюється на м'ясний щит. Техніки ворогу може бракувати, але особового складу на 140-мільйонну країну вдосталь. Чи набере ворог 300 тисяч нових окупантів до початку літа? Як про це говорить президент Володимир Зеленський. Видання The Economist каже про підготовку 120 тисяч російських військових. Вишкіл триває десь у Східному Сибіру. Українські військові експерти мають сумніви у цифрах, заявлених президентом України. Але не мають сумнівів у бажанні Росії вийти на адмінмежі Луганщини та Донеччини. Мобілізаційний потенціал Російської Федерації складає від 1,5 до 3 мільйонів чоловіків. Розуміємо, що призовна компонента в них була завжди. Користуватися автоматом Калашникова вони вміють, а самих автоматів Калашникова попередня імперія виготовила більше, ніж 100 мільйонів. Звичайно, 100 мільйонів на складах немає, але кілька мільйонів є точно. Патронні і снарядні заводи у них завантажені на 100%. Шойгу офіційно оголосив про створення 14 нових дивізій, 16 нових механізованих бригад і сукупно двох загальновійськових армій. Якщо зуміють цей людський потенціал наростити, то на осінь можуть вийти десь на показники до 200 тисяч. Я не розділяю точки зору, що до 1 червня вони поставлять у стрій 300 тисяч людей. Наступ на сході України посилиться з початком літа, наголошують у ГУР. Чи впливає на моральний стан ворога дедалі більша кількість ударних дронів, які щодня летять по різних містах Росії? Вихідними цивільні росіяни чи не вперше помітили дрони з реактивним двигуном, які стрімко ширяли у небі Білгородщини? Ворожа пропаганда твердить, що це перероблені британські безпілотники «Банші Джет» в Лондоні. Дані ще торік обіцяли передати Україні сотні ударних дронів із дальністю польоту понад 200 кілометрів. О, полетіло, ще не безпілотник. Ну, поки що немає підстав говорити, що там населення починає відчувати якийсь справжній системний комплексний вогневий уплив. Якби закипіло так, як свого часу закипіло в Другій світовій війні, коли американці із британцями висипали за 2 роки 1,5 мільйона тонн бомб, здійснили більше ніж 800 тисяч літаковильотів бомбардувальної авіації, і тоді дійсно населення Німеччини по-справжньому щось відчуло, то ми ж усвідомлюємо, що до таких масштабів у Російській Федерації ще дуже і дуже далеко. Експерти додають, попри все, удари дронами вглиб Росії – це вже чималий прогрес у війні. І хоча масштабувати нальоти потрібно саме по військово-промисловому комплексу, інколи розвідувальні дрони спантеличують і посполитих росіян. Із Матвієвого кургана, що у Ростовській області. У мене в туалет ударився безпілотник. У мене діти грали, бігали. Полетів безпілотник. Екран смотрел вверх, я ногами пиздил его, вниз задавил. Вот, вот такой беспилотник, самодельный. Не знаю откуда во что, сейчас буду звонить в милицию. И спускаю, осматривает, что хотят делают. Вот беспилотник. Олексій Пасак, 5 канал.
захист Харкова. Головне питання – ставки Верховного головнокомандувача. Володимир Зеленський заслухав доповіді військових щодо захисту міста від ворожих обстрілів, зокрема об'єктів енергетики. Йшлося про результативність збиття дронів і ракет. Також президент наголосив, що українські дипломати мають окремі завдання щодо пошуків нових систем ППО серед наших партнерів. Максимум уваги зараз Харкову, енергетичній ситуації, підтримці людей, бізнесів в місті, в області. Максимум протидії російським планам щодо Харкова. Ми працюємо з партнерами для того, щоб зміцнити ППО. Провів сьогодні ставку, де тематика Харкова і області була основною. Доповідали і головком, і командувач повітряних сил. Звичайно, увага усім іншим напрямкам захисту нашої держави і людей. Ворог продовжує накривати вогнем Харківщину, обстріляв з артилерії Вовчанськ. Поранений чоловік, повідомляють в ДСНС, один із ворожих снарядів влучив у приватний будинок. Спалахнула пожежа, горіла покрівля та дах. Інші будинки також пошкодило, там минулося без займань. Рятувальники працювали в умовах повторних обстрілів. Вранці росіяни завдали ракетного удару по місту Чугуїв. Попередньо встановлено, що били ракетою типу Х-35. Харківська обласна прокуратура проводить слідчі дії. Унаслідок авіаудару на Сумщині загинула одна жінка, троє людей поранені. Один з них у тяжкому стані. Подробиці повідомили в Сумській обласній військовій адміністрації. Ворог скинув 4 каби в центрі міста Білопілля. Зруйновані заклади торгівлі, міська рада, знищені автотранспортні засоби. На місці працюють рятувальники. Президент Володимир Зеленський повідомив, що рятувальна операція триває. 3 прямі влучання в захисну оболонку реактора Запорізької АЕС. Міжнародне агентство з атомної енергії заявило про вибух безпілотника на території окупованої росіянами атомної станції. Чільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі не уточнив, хто саме запустив дрон. Та вороги на своїх ресурсах поспішили першими звинуватити в інциденті, як завжди, Україну. Головне управління розвідки Міноборони всі ці закиди відкидає і додає, ядерні забави і терор є постійною злочинною практикою росіян. Деталі у сюжеті Олени Рибінської. Атака дронів вразила конструкції одного із 6 енергоблоків Запорізької АЕС, яку окупували росіяни. Таке повідомлення у неділю ввечері оприлюднило Міжнародне агентство з атомної енергії. Чільник МАГАТЕ Рафаель Гроссі на платформі X зазначив, що місія агентства підтвердила щонайменше 3 прямі влучання в конструкцію захисної оболонки реактора Запорізької АЕС. Ядерну безпеку не порушено. Хто ж саме запустив безпілотник? Ані чи чирк. Єдине – Гроссі рішуче закликав утримуватися від дій, які суперечать 5 принципам МАГАТЕ і порушують ядерну безпеку. Кого закликав – невідомо. Росіяни, наче із палаючою шапкою злодія на голові, після інциденту відразу звинуватили у всьому Україну. Буцімто троє співробітників станції постраждали, на брехню росіян відреагували в українській розвідці. Україна не причетна до жодних збройних провокацій на території незаконно окупованої Росією ЗАЕС. Держава-агресорка вкотре наражає на небезпеку ядерний об'єкт, цивільне населення та навколишнє середовище всієї Європи. Російські удари, зокрема, імітаційні по території української атомної станції, як і розміщення там військ та озброєння, мінування об'єктів ЗАЕС, давно вже є відомою та постійною злочинною практикою окупантів. На тактиці постійного ядерного і техногенного шантажу з боку росіян наголошують й експерти. Додають, не вперше Кремль руками своїх військових злочинців грає на нервах України, світу й МАГАТЕ, зокрема. Забруднення не тільки території, які контролюються тимчасово окупантами, але відповідно в зоні забруднення може окупинитися і значні території Європи. Це сталі провокації російських спецслужб навколо цього об'єкту. Сам характер перебування росіян на території цього критичного об'єкту, який вони перетворили у військову базу, є незаконним, порушує всі взяті на себе норми, в тому числі щодо безпекових питань
функціонування цього об'єкту. ЗАЕС ворог захопив на початку Великої війни і відтоді не полишає ядерного шантажу. А ще росіяни уже скоїли низку техногенних злочинів. Зокрема, підірвали Каховську ГЕС та обстріляли Дніпровську і низку інших електростанцій. Також експерти нагадують про те, що коять окупанти у Криму. Росіяни, крім тактики випаленої землі, тобто тотальної руйнації житлових будинків, об'єктів критичної енергетичної інфраструктури, створюють постійні загрози техногенна катастрофа. Одразу була інформація про мінування кримського титану, можливість підриву критичного підприємства і створення зони забруднення. Аналогічна ситуація із Запорізькою АЕС. Тобто використовується тактика вже ядерного техногенного шантажу не тільки Україна, але відповідно країни Європи. У лютому цього року на окуповану Запорізьку АЕС їздив і сам генеральний директор агентства з атомної енергії Рафаель Гроссі. Згодом у березні під час засідання Ради МАГАТЕ у Відні підписали резолюцію, що стосується ядерної безпеки. І в ній Росію закликають вивести з української ЗАЕС увесь несанкціонований персонал, зокрема і військовий, та негайно повернути станцію під повний контроль України. Олена Рибінська, «П'ятий канал». Окупанти 20 разів намагалися прорвати оборону наших військ на Новопавлівському напрямку, інформує Генеральний штаб. Загалом за добу на фронті відбулося 48 бойових зіткнень. На Бахмутському відтинку фронту наші захисники відбили 8 атак. Росіяни намагалися просунутися біля Білогорівки Луганської області та Кліщіївки Донецької. Дарма. Двічі окупанти штурмували біля Бердичів на Донеччині. Стільки ж разів наступали неподалік Старомайорського. На Херсонському напрямку ЗСУ відбили 3 ворожі атаки. Так, водночас авіація Сил оборони вдарила по 4 зенітно-ракетних комплексах на 7 районах зосередження особового складу супротивника. Якщо любити техніку, то вона працюватиме на вас. У цьому переконані бійці 55-ї окремої артилерійської бригади «Запорізька Січ». Українські військові добре опанували роботу техніки, яка стоїть на озброєнні країн НАТО. Проте як гаубиці М777 та самохідні артилерійські установки «Сезар» допомагають нищити ворога в боях за Вугледар. Дивіться в матеріалі стратегічних комунікацій ЗСУ. Значна частина дивізіону пройшла інтенсивний курс навчання на одній із баз Північно-Атлантичного альянсу в Європі. Поступає нам ціль, виїжджаємо, займаємо вогневу позицію і відкриваємо вогонь. Завдяки «Цезарю» це можна зробити дуже швидко, тому що він маневрений. 2 хвилини ми займаємо позицію і вже відкривається вогонь. Якщо любити техніку, то вона буде працювати на вас. Вугледар і, відповідно, його підступи, населений пункт Павлівка був надзвичайно важливий для ворога, для того, аби трасою на північ, відповідно, рухатися в бік Мар'їнки і захопити великий шмат Донбасу. Працювали і вдень, і вночі, і десь в середньому. 120-150 снарядів за сутки. Завдяки такій техніці ми можемо зупиняти противника, не давати йому просуватися. Зрозумівши, що наштовхується на серйозну роботу української артилерії, ворог підтягнув дуже багато своїх вогневих засобів і повів доволі таки нещадну контрбатарейну боротьбу. Відчувалося, що чисельна перевага була безумовно за стволами супротивника, можливо, і кількаразова. Але в таких умовах виходом для нас була якість і точність роботи. Кожен розуміє, чим швидше ми будемо виконувати свою роботу на вогневій позиції, тим, я думаю, що всі повернуться додому живими та здоровими. До честі всіх, хто приймав участь в цій операції, всі вогневі задачі були виконані, гармати
прилади, подекуди бронежилети, самі позиції несуть в собі сліди численних ворожих влучань, да, дірки від осколків в техніці. Але при тому ця оборонна операція вдалася в повному обсязі. Вугледар контролюється Збройними силами України і так буде і надалі. В цьому вогні народ перетворюється на націю, а ми перетворюємося на справжню європейську країну, яку врешті-решт побачив з іншого ракурсу весь світ. Вони боронять життя тих, хто захищає всю Україну. Для бойового медика найголовніше – це врятувати життя воїнів. Про специфіку роботи та яким захисники бачать майбутнє держави – докладніше у сюжеті 72-ї механізованої бригади імені Чорних Запорожців. Тут ти надаєш допомогу. Бойові медики, вони першу домедичну, ми першу медичну, а вже на стабілках, там, в госпіталі, першу докторську. Цей стабілізаційний пункт – це проміжний пункт між безпосередньо лінією фронту і госпіталем. Першочергове – врятувати життя. Саме головне – ми звідти їх забрали. А далі вже основна мета – довести. Бійців, які знаходяться на передовій, везуть зразу до нас з різними ушкодженнями, з різними пораненнями, навіть соматичних хворих. Ми тут їх надаємо першу лікарську допомогу кваліфікаційну, стабілізуємо їх стан і відправляємо транспортом далі на госпіталя. Я цивільний лікар, до цього був, працював в цивільному житті, а тут свій характер травми, свої характер, свої нюанси. Тобто все приходилося або по протоколах перелискував, дивився, читав, от, або вже на полі бою орієнтуватися і надавати допомогу. Коли погружаєшся в роботу, тобі без різниці. Ти або літаєш по машині, або ти там десь гупа обстріли там, чи ще щось. Ну, таке, чесно скажучи, що вже настільки привиклося, і коли ти працюєш, ти відключаєшся. За день можна було там 12-13 виїздів. Больно більше за нього. Випадок був хлопчинку з одірваною рукою везли, то він каже, верни, перемотай мені назад, я тільки 3 дні був на позиціях, я не навоювався, кажу, братан, ти вже навоювався. І ти цей біль, ну, дуже сильно відчуваєш їхній. Бойові медики не завжди з медичної освіти, і хлопці працюють ого-го. І іноді удивляюся, коли там сварщик чи якийсь столяр свободно виконує маніпуляції, на які я 4 роки вчився. Війна йому зробила нову професію. В 21 столітті отак от віроломно і безцеремонно вторгнутися у суверенну країну, порушивши кордон, я рахую, що це варварство. Дуже хочеться, щоб це була народна країна. Не просто там яких-то там 2-3 людей, які керують усім, а щоб народ керував. От, навірно, ми за це боремося. Території 91-го року, щоб все було наше, то, що нам принадлежить. І далі просто розвиватися. Розвиватися і дивитися вперед. Світ нової України. І відсидітися нікому не вдасться. Армія і народ неподільні. Командувач сухопутних військ Олександр Павлюк зауважив, що Збройні сили потребують різних фахівців. І наголосив, працівники ТЦК не прохачі або агітатори, а захист держави – це конституційний обов'язок кожного громадянина. Нам бракує людей. Техніка сама не їде, зброя сама не стріляє, дрон сам не полетить. Підрозділи мають оновлюватися. Російські пропагандисти змусили багатьох повірити в те, що мобілізація – це не про захист своєї держави від агресора, а про несправедливість і порушення прав. Збройні сили України – єдина сила, здатна зупинити і знищити ворога. Що більше українців знайдуть у собі мужність стати до лав ЗСУ, то менше буде шансів у Росії втілити її кровожерливі задуми. І тим скоріше українські міста повернуться до нормального, безпечного життя.
Офіс генерального прокурора порушив кримінальну справу через інцидент з врученням повістки журналісту «Слідства інфо», повідомили у прес-службі. Досудове розслідування почали за фактом можливого зловживання службовими обов'язками та перешкоджання професійній діяльності журналіста з боку співробітників СБУ та ТЦК. Зазначається, що справу доручено головному слідчому управлінню Державного бюро розслідувань. Нагадаю, що 6 квітня видання «Слідство інфо» заявило про те, що представники ТЦК намагалися вручити повістку журналісту Євгену Шульгату, який оприлюднив розслідування щодо збагачення керівника департаменту кібербезпеки СБУ Іллі Вітюка. На записі з камер спостереження видно, що військові діяли за вказівками працівника СБУ. На скандал уже зреагували в командуванні сухопутних військ. Там зазначили, що здійснюється службова перевірка за цим фактом. ДБР повідомило про підозру чоловіку, який вбив підлітка на станції фунікулеру у Києві. Йому загрожує 15 років в'язниці. Підозрюваний служить водієм в управлінні державної охорони. Трагедія сталася ввечері 7 квітня на верхній станції фунікулеру. Там виник конфлікт між підлітком та чоловіком, унаслідок чого неповнолітній загинув. За фактом загибелі відкрили кримінальне провадження. Про це повідомляє Державне бюро розслідувань. Працівники ДБР відкрили кримінальне провадження за фактом трагедії на станції фунікулеру у Києві. 7 квітня на станції столичного фунікулера виник конфлікт між чоловіком, який служить водієм в управлінні державної охорони, та неповнолітнім. Після виходу з вагону на верхній станції правоохоронець штовхнув підлітка. Той впав, розбив головою скло, отримавши смертельний поріз шиї. Неповнолітній помер на місці події. Затриманий вже відсторонений від виконання своїх обов'язків. Дональд Трамп не підштовхуватиме Україну до здачі території. Радник виборчої кампанії екс-президента США Джейсон Міллер прокоментував матеріал The Washington Post. Видання з посиланням на анонімні джерела повідомило, що кандидат у президенти ділився планом примирення України та Росії. Він полягає в тому, аби підштовхнути Україну до передачі країні-агресорці Криму та Донбасу. Міллер стверджує, що це є фейковою новиною і вигадкою від видання. Він додав, що Трамп єдиний, хто говорить про припинення вбивств, а Джо Байден прагне зворотнього. Радник мав на увазі позицію чинного президента щодо подальшої збройної підтримки України. Дональд Трамп заявляв, що якщо стане президентом, то досягне миру між Україною та Росією за 24 години. Проте публічно він не ділився планом, як саме це зробить. Володимир Зеленський запрошував Дональда Трампа до України, але той відмовився, посилаючись на конфлікт інтересів із чинною адміністрацією Джо Байдена. Армія оборони Ізраїлю заявила про припинення активної фази операції в секторі Гази. Країна зупинила наземне вторгнення та вивела війська з південної частини регіону. Бої в регіоні тривали 4 місяці. Тепер палестинці зможуть безперешкодно пересуватися південною Газою. Однак на північ усе ще доступу не матимуть. Водночас Ізраїль стежитиме, щоб у регіоні не активізувався Хамас. В Ізраїлі заявили, що припинення військових дій не пов'язане з тиском США на країну. Війна в Газі триває, і ми далекі від закінчення. Керівники Хамасу досі ховаються, і ми до них рано чи пізно доберемося. Ми не залишимо жодних оперативних підрозділів Хамас у будь-якій частині сектору Гази. У нас є плани, і ми діятимемо за потребою. Партія польського прем'єра Дональда Туска програє на місцевих виборах. За результатами екзит-полів попередньо лідирує опозиційна партія «Право і справедливість». Вона здобула найбільшу підтримку серед мешканців сільської місцевості. Розрив між опонентами лише 2%. «Право і справедливість» отримала 33,7% голосів, а громадянська коаліція Туска – 31,9% голосів. Ці вибори є першим виборчим випробуванням для коаліційного уряду прем'єр. Міністра. Очікується, що другий тур відбудеться за 2 тижні, в разі якщо жодна з партій не набере 50% голосів.
Вершина цинізму. Росія покликала Україну на свою альтернативну олімпіаду. Таке запрошення отримали деякі наші спортивні федерації. Канонічні літні олімпійські ігри відбудуться цього літа в Парижі, а Кремль вирішив провести так звані всесвітні ігри дружби. Українські спортсмени навідріз відмовилися їхати до країни-вбивці. Зараз наша олімпійська збірна вже виборола більше 80 ліцензій на літню олімпіаду, і спортсмени готуються до стартів у Парижі. Продовжить Олександр Карамушка. Так, Ірина Коляденко перемагає в цьому півфіналі і завтра змагатиметься за звання чемпіонки Європи. Варшава, 2021 рік. Той турнір наша Ірина Коляденко виграла і стала чемпіонкою Європи. У півфіналі здолала російську спортсменку. Попри вже тоді загарбницьку політику Росії, її атлети активно виступали на чемпіонатах високого рівня. Вони будуть і на Олімпіаді в Парижі, хоч і під нейтральним прапором. Це викликає без перебільшення огиду Ірини. Дівчина вижила в Ірпені під час окупації на початку повномасштабної війни. Мені після минулих Олімпійських ігор подарили квартиру, в мене туди прилетів снаряд, розірвало квартиру, рознесло все, і в моїх близьких згоріла квартира. Тобто, як я можу до них відноситися? Звісно, з негативом. І в мене взагалі таке дисонанс такий в голові відбувається. Чому я їх маю бачити тут, а на змаганнях таких великих? Чому таке в світі взагалі відбувається? Наша борчиня вважається однією з фавориток у своїй ваговій категорії. Ірина вже була бронзовою призеркою на минулій олімпіаді. Цього разу планує взяти золото. Навіть якщо на шляху до медалі вона знов боротиметься з росіянкою. Я не буду відмовлятись, тому що я таким чином просто їй навіть без боротьби дам можливість далі проходити по турнірній сітці і тим самим собі в ущерб, що я програла, я не можу мати ніякої медалі, а їй давати шанс. Звісно, ні. Звісно, я не буду жати руки, я не буду жати тренеру руки. Боротьба, все. Окупантам виявилося замало того, що хоч без прапора, але олімпіада для їхніх спортсменів буде. Росіяни вирішили провести так звані всесвітні ігри дружби цьогоріч у вересні в Єкатеринбурзі та Москві. Як бачите, створили навіть окремий промо-ролик та канал на Ютубі. В таких псевдоіграх планують традиційні види спорту, нібито чекають учасників з багатьох країн світу. Додумалися навіть запросити й Україну. Так, це не вигадка, саме Україну. Окупанти надіслали листи деяким нашим спортивним федераціям. Російські спортсмени та їхні тренери живуть ніби в паралельному світі. Закривають очі на вбивство українців та як мантру повторюють – спорт поза політикою. Українське міністерство молоді та спорту та Національний олімпійський комітет відреагували миттєво. Ми також зверталися зі свого боку спільно з Національним олімпійським комітетом. Ми зверталися до теж країн, які є нашими партнерами, ніхто не буде делегувати туди своїх спортсменів. Ніхто з дійсно тих людей, які себе бачать в спорті вищих досягнень, в міжнародному спортивному русі, не дозволить собі, тому що така участь буде просто крапкою в їхній кар'єрі, в їхньому шляху в міжнародному спорті і молодіжному руху. Міжнародний олімпійський комітет також засудив проведення псевдоігор. Це цинічна спроба РФ політизувати спорт. Комісія спортсменів МОК, яка представляє всіх олімпійських атлетів світу, однозначно виступає проти використання спортсменів для політичної пропаганди. Утім, хто змагатиметься в російському театрі абсурду – велике питання. Зараз серед офіційних учасників точно відомо лише про Білорусь. Звісно, жодного українського атлета на так званих всесвітніх іграх дружби не буде. З нас просто насміхаються. Це просто насмішка з нас. Те, що вони нас пригласили, це жахливо. Я, звісно, до цього негативно відношусь. Олександр Карамушка, Олександр Корецький, «П'ятий канал». Не тиснути руки російським спортсменам та не давати спільні інтерв'ю. Національний олімпійський комітет розробляє правила для українських атлетів, які братимуть участь в літній олімпіаді. Громадян країни-агресорки туди допустять, але під нейтральним прапором. Є ці рекомендації, вони ще не затверджені, тому що нам потрібно ще обговорити ці рекомендації з комісією атлетів Національного олімпійського комітету. Тобто ми всередині, зараз все вирішимо. Останні
останні питання, і він буде вже затверджений. Ну, звісно, що це не вітання один одного. Звісно, не стояти на якісь там спільних фото. Звісно, не давати спільне інтерв'ю. Звісно, не тиснути руку. Ну, це такі загальні, це будуть такі загальні рекомендації вже. Війна кияни з забудовниками розгорілася знову. Бізнесмени вирішили звести кількаповерховий комплекс з оглядовими майданчиками. Його назвали «Академія гончарного мистецтва». І запевняють, що там проводитимуть реабілітаційні заняття для військових. Приватний забудовник переконує, призначення будівлі на 100% соціальне. Себто магазин, ресторан чи багатоповерхівка там згодом не з'являться. Та от місце розташування – археологічний заповідник Старокиївська гора в історичному центрі столиці. Про петицію містян з вимогою заборонити будівництво, про самого забудовника та доцільність створення Академії гончарного мистецтва дізнавався більше наш Юрій Пугач. Схил Старокиївської гори – найбільш, напевно, історичне місце в Києві, яке тільки може бути, бо Старокиївська гора – це місце, де Київ був заснований. Павло Ковтонюк мешкає у столиці 23 роки. Його дружина – корінна киянка. Історію міста подружжя знає добре. Однак нині чоловікові доводиться досліджувати історії, пов'язані з київськими забудовниками. Це історичний заповідник. І от в один прекрасний день забудовник приводить сюди екскаватор і будує тут такий банер просто в схилі, грубо вириває 4 ями і ставить такий банер, на якому пише, що тут, значить, буде об'єкт соціального призначення. А саме Академія гончарного мистецтва. За проєктом забудовника призначення будівлі, проведення програм реабілітації для військових та людей з інвалідністю. Однак, враховуючи особливості місцевості, містяни засумнівалися у чесності намірів забудовника. Це не просто введення в оману, це прям насмішка така, що тут сюди дійсно пішки важко дійти. Кінорежисер Роман Любий мешкає неподалік. Щодня цією дорогою він водить свою дочку до школи і йде сходами на роботу у верхнє місто. Одного дня побачив паркан і банер, почав досліджувати питання, долучився до ініціативної групи і у результаті створив петицію на сайті Київради з вимогою зберегти схил від забудови. І кияни з реакцією та відгуком на це не забарилися. 6000 киян за те, щоб зберегти цей схил незабудованим. Мені потрібно порожнє місце, просто зелене в місті. Мені здається, важливо для комфортного існування. Необхідну кількість підписів петиція зібрала менш як за місяць. Нині її має розглянути міська влада. Про це вже відомо і забудовнику, бо таке з ним трапляється не вперше. Навіть у цьому районі. А ось цей сквер за будівельним парканом розташований лише за 400 метрів від Старокиївської гори. І на нього теж поклав оком той самий забудовник. Тут, у його баченні, замість єдиної зеленої зони на всій Воздвиженці, мала вирости багатоповерхівка. Утім, місцеві відстояли цей ласий шматок. Написали петицію, спрямували позов до суду, і в результаті Київрада розірвала договір із забудовником. Нині ж місцеві самотужки і власним коштом облаштовують сквер. Знімальна група 5-го каналу кілька днів намагалася зв'язатися із забудовником. І у випадку скверу на Воздвиженці, і у випадку Старокиївської гори неподалік, забудовник – ТОВ «Фундація якісне житло». З відкритих джерел ми дізналися, що уповноваженою особою у компанії є Максим Кутовий. Та от зазначений номер телефону компанії не обслуговується. Просто тиша. Відгуки не йдуть. Також у відкритих базах даних фігурують й інші представники компанії. Однак усі вони зазначають той самий недійсний контактний номер. А от керівником підприємства є, увага, інше підприємство, але вже під назвою ТОВ «Будресурс». Його заснувало ТОВ «Бридж Плюс», керівником якої є Володимир Глуханюк. Та от жодного номера телефону немає. Натомість види його діяльності вражають. Компанії Глуханюка перевозять вантажі, добувають пісок, гравій, глину та каолін і тут же організовують азартні ігри і розваги. Уся ця інформація доступна
доступна у відкритих джерелах. Компанію забудовника пов'язують з депутатами від партії регіонів в Київській міській раді, які вже давно отримали цю землю, і більше того, маніпулює темою військових, маніпулює темою людей, які отримали поранення під час захисту України. Реабілітацією військових із посттравматичним синдромом і громадян з інвалідністю опікуватиметься гончарна студія «Куст». Відповідні угоди між забудовником і митцями вже підписані. Знімальній групі «П'ятого» вдалося поспілкуватися з засновником гончарної студії. Ми зараз працюємо з першим шпиталем ДСНС. Хлопці дуже втягуються, насправді їх, по-перше, розслабляє. По-друге, це дозволяє розвивати моторику, якщо є пошкодження кінцівок. Сьогодні я отвів переговори якраз з Азовом. Будуть приходити хлопці, які проходять реабілітацію. Вони будуть ліпити роботи під нашим керівництвом. І потім будуть створюватися аукціони для допомоги їх підрозділів. Про петицію з вимогою заборонити будівництво Академії гончарного мистецтва на схилах Старокиївської гори митці-волонтери вже в курсі. І люб'язно поділилися з нами контактами представника-забудовника. Наша знімальна група мала з ним телефонну розмову, однак дозволу на публікацію запису цієї розмови чоловік нам не надав. Водночас переконує, будівництва на пагорбі ресторану чи магазина – не буде, бо місце там, мовляв, непривабливе для ведення такого бізнесу, а площа майбутньої забудови для цього буцімто замала. Каже, доставляти людей з інвалідністю сюди планують спецтранспортом, а ще переконує, усі дозвільні документи на руках. Знайти їх вдалося і у відкритому доступі, але найцікавіше. Активісти отримали відповідь Мінкульту на запит і там вже стверджують. Не виявлено погоджень проєктів містобудівних, архітектурних, ландшафтних перетворень, меліоративних, будівельних, земляних робіт у межах земельної ділянки за адресою місто Київ, вулиця Гончарна, 19, а також дозволів на виконання земляних робіт за зазначеною адресою. У Мінкульті запевнили, місцина має охоронний статус, а от погодження на проєкт будівництва немає. Міністерство вже звернулося до Київської міської військової адміністрації та Держінспекції архітектури та містобудування України з проханням перевірити можливість будівництва цього об'єкта на Старокиївській горі. Юрій Пугач та Микола Довгий, «П'ятий канал». Не писанки і не крашанки, а підковані великодні яйця роблять у Боснії і Герцеговині до Великодня. Це і оберіг, і делікатна творчість, адже яйце не має тріснути, коли майстер допасовує до нього підкову, а також інші символи свята. У пошані у Боснії і Герцеговині і традиційний декор писанок, наприклад, воском. Як плекають ці традиції, розповість Нона Стефанова. Так робили її мама і бабуся. Так робить вона сама і сподівається передати далі це мистецтво – розпис воском яєць до Великодня. 70-річна Мирослава Івічевич живе у містечку Крешево в центральному гірському регіоні Боснії. Каже, не уявляє свято без писанок, які потім дарує рідним і друзям. Квіти і різні орнаменти малює пером і воском. Жінки попередніх поколінь, які робили це до нас, були винахідливі. Вони не мали розмаїття барвників, не мали багато орнаментів, але в них був мед і віск, які вони самі розтоплювали, і сот. У них були бджоли, і цей віск вони використовували для декору. Коли наносиш його на яйце, то те, що ним намалюєш, ніколи не зітреться. Майстриня каже, всі візерунки бере з власної уяви, дозволяє собі політ фантазії. Єдина умова для кожного орнаменту – це краса і символізм. У цьому є сенс писанок – принести щастя людям, яким ви їх подаруєте. Показати їм, що ви бажаєте їм удачі і життя, наповненого багатьма благословеннями, такого ж гарного і красивого, як і подароване яйце. А ось цей майстер із Крешево також декорує великодні яйця. Але робить це не воском, а підковами. Підкови виготовляє невеликі, спеціально під розмір яйця. Тоді робить невеликі дірки у шкаралупі і допасовує до яйця підкову. Це унікальне мистецтво сягає корінням 14 століття і має свою історію. У
Кожне наступне покоління вдосконалювало ковальське ремесло, і кожен майстер мав принаймні одного помічника учня. Після багатьох років навчання майстри цеху мали перевірити, чи здатні їхні підмайстри відкрити власну майстерню, заробляти гроші, щоб вони могли одружитися і утримувати свої сім'ї. Майстри домовилися, що вважатимуть учнів придатними для відкриття власної майстерні, тільки но їм вдасться підкувати яйце. Воно вважалося випускним дипломом. Степан Білетич у минулому вчитель, а зараз один із найстаріших і найбільш досвідчених майстрів у мистецтві підковування яєць. Займається цим понад 40 років. І так само, як і Мирослава Івічевич, любить дарувати їх рідним. Хоча й продає як сувеніри. Каже, підковані ним великодні яйця можна знайти у багатьох куточках світу. За кордон їх везуть і численні туристи, і мешканці Боснії, які тікали від війни у 90-ті і залишилися за кордоном. Тепер, коли приїжджають у Крешево на Великдень, везуть із собою назад писанку або підковане яйце. Нонна Стефанова, П'ятий канал. Отже, повне сонячне затемнення відбувається прямо в ці хвилини. Рідкісного астрологічного явища в Україні видно не буде, але бачать його зараз мешканці США, Мексики та Канади. Повне перекриття місяцем сонячної кулі. Очікується, що затемнення триватиме 4 хвилини. Охоче його побачити ще зранку займали місця, щоб насолодитися цим явищем. Минуле сонячне затемнення відбулося у 2017 році. Тоді його також спостерігали у Північній Америці. Того разу затемнення тривало 2 хвилини 42 секунди. Отже, наприкінці випуску показали майже наживо сонячне затемнення. Сподіваюся, це відео вас надихнуло, все буде гаразд. Всім бажаю тихої і спокійної ночі. І, як завжди кажу, обов'язково переможемо.